І це таке само, як було з пані Фаріон. Я, в принципі, після того, як вона коли зайшла до мене в коментарі в Фейсбуці, написала мені одне слово, знаєш яке? Бидло. Серйозно? Такі, типу, вона написала тобі бидло? А я ще думаю, може це типу якийсь ти... бо комуняка. Ні, та я ні, я написав, що якщо так буде себе погано поводити, я звернусь до вашого кінцевого бенефіціара, щоб він вас насварив. От і всі такі, а хто? А хто кінцевий бенефіціар Фаріон? Тобі потім розкажу. Анхамон якийсь? Не на кам. Тут анхамон, так.